Вшанувати пам'ять народного героя іменем Аміни Окуєвої назвали вулицю в столиці. Сьогодні Київрада підтримала таке рішення. Нова вулиця має з'явитися в столиці неподалік метро Дорогожичі та Лук'янівська. Позитивного рішення чекала мама Аміни Окуєвої. Каже, донька так і не отримала жодної державної нагороди. І якщо нова вулиця столиці буде названа іменем Аміни, то це буде гідне вшанування її пам'яті. Память – это то, что греет, я знаю, не только меня, но и всех тех, кто потерял своих детей в этой страшной войне. И поэтому, если Украина помнит своих героев, то, значит, она имеет надежду на будущее. И Амина в числе тех настоящих героев, которые защитили Украину и дали ей право, возможность быть свободной. Аміна Окуєва, нагадаю, учасниця Революції Гідності та війни на Донбасі, служила в батальйонах «Київ-2» та «Золоті ворота». Потім взяла участь у створенні миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Та війна – це не єдине, чим жила Аміна. Незадовго до загибелі вона спробувала себе як журналіст і ведуча і записала свою першу і останню програму «Герої Кавказу» на телеканалі АТР. 30 жовтня 2017 року автомобіль, в якому їхала Аміна Окуєва з чоловіком Адамом Осмаєвим, обстріляли на Київщині. В смерті Аміни українські спецслужби побачили російський слід, однак імена замовників і виконавців досі не названі.